Вам не хватит, вы не нажрались. Это Тищенко, это шоу-ресторан. Що ви робите постійно в закритому на карантин ресторані в Ілю? Протягом тижня ми спостерігали за закладом. Привіт, мене звати Настя, а історія, яку ви зараз подивитеся, буде про жлобство. Про звичайне депутатське жлобство. Бо коли увесь ресторанний бізнес вимушено зачиняється на карантин, ресторан «Слуги народу» Миколи Тищенка – ні. Про таємних візитерів і не менш таємні зустрічі у ресторані «Велюр» дивіться у нашому сюжеті. А підтримати нашу маленьку банду ви можете лайками, репостами, коментарями чи донатом. Вітання! Мене звуть Денис Білос. Ви дивитесь проєкт розслідувань «Наші гроші». Якщо ви не підписані на наш YouTube-канал, дуже прошу просто зараз одразу підписатись і ми почнемо. Всі тварини рівні, але деякі тварини рівніші за інших. Цей вислів Джорджа Орвелла взагалі гарно придатний до українських традицій, але для сьогоднішнього випуску просто ідеально підходить. Це гімн, це девіз. Адже сьогодні ми розповімо про тварину настільки рівно, що прямо чітко. Дивіться, карантин зараз винищує сотні, тисячі бізнесів, які його дотримуються. Я маю тут зазначити, що карантин і усі ці обмеження я особисто вважаю гіркою, важкою, багато в чому вбивчою, але необхідністю. І так, багато в чому він в Україні реалізований ідіотськи, але значна кількість людей і бізнесу його притримується, і це рятує. Але, як я вже сказав, в нас є тварини, і ми не забуваємо, я все ще в художньому, літературному сенсі, які рівніші за інших. А, знаєте, зовсім орвелівським. Цю історію робить те, що, як і Орвела, вважають себе рівнішими. Саме ті свині, які встановлюють правила для всіх інших. Ми сьогодні покажемо, як, поклавши качине гузно на карантин, працює понтовий ресторанний бізнес Миколи Тищенка, видатного діяча «Слуги народу» та, іронічно, ніби претендента на київського мера. Покажемо, хто з політиків і бізнесменів їздить туди, подотримуватись соціальної дистанції. Угу. І важливий моментик. З одного боку, це репортаж про нахабне порушення карантинних правил. А з іншого, це ще й нарізка зустрічей про порішати, перетерти і так далі. Спостереження Максима Опанасенка і Анастасії Усенко. Дорогі громадяни, сьогодні наша держава діє настільки жорстко, наскільки цього вимагає розвиток ситуації в Україні. Загалом за весь час пандемії захворіло 6125 людей. Как минимум 2 месяца все-таки нам придется находиться, как и всей Европе, в карантинном состоянии. Не працюватимуть заклади швидкого харчування, ресторани, кафе, бари. Вони зможуть приймати онлайн-замовлення на доставку їжі. 44 дні українці живуть в карантинному режимі. Спорожнілість вулиць відчувається навіть в Києві. Навіть в його центрі. Особливо ввечері. В цю пору року і в цей час доби тут зазвичай натовп людей. Магазини, літні майданчики, морозиво і галас. Але не зараз. Закриті навчальні заклади, торгівельні центри, кінотеатри. Не працюють бари, кафе, кав'ярні і ресторани. Хтось з них вже переорієнтувався на доставку. Хтось просто перечікує. Хтось бізнес вже втратив. Забити на карантинні обмеження і продовжити працювати не наважилися навіть найдорожчі ресторани Києва. Традиційні гастроточки збору топ-чиновників. Бо працювати зараз – це не лише нарватися на штрафи, це ще й втратити іміджевість і довіру клієнтів. Тому всі заклади нині під замком або на доставці. Всі. Чи ні? Всі вони несуть вам гроші. Зробіть так, щоб за свої гроші люди отримали краще качество. Микола Тищенко. Телеведучий, власник київських ресторанів. А точніше, мережі ресторанів «Наша карта». На їхньому сайті так і написано «Ресторани Миколи Тищенка». І хоча формально карта записана на когось лівого, сам Тищенко в інтерв'ю завжди називав власником саме себе. Це уточнення ми робимо тому, що цей репортаж Тищенку не сподобається. І він спробує сказати, що це не його ресторан. Ну і це зрозуміло, адже ще Тищенко...
Ще Тищенко – нардеп від «Слуги народу». Коли я маю більше інформації, ніж інші, я зрозумів, що це нам збудували не країну, а такий насос. А віднедавна і претендент на крісло мера Києва. Город не готов і не готов подобному рішенню. З початком карантину він взявся активно роздавати антисептики і маски, привозити допомогу лікарням і навіть заявив про створення якогось спецштабу з собою на чолі. Усе це Тищенко викладає в своєму інстаграмі, міксуючи з критикою місцевої влади та закликами до громадян сидіти вдома. Отец всегда учил меня говорить правду, быть честным. И сегодня нужно честно сказать киевлянам и всей стране правду. Больницы не готовы к вспышке коронавируса, поэтому граждан просят быть дома. Але, схоже, пафосних дописів Тищенка не читають нардепи, екс-чиновники, юристи і бізнесмени, які продовжують приходити в ресторан Тищенка. Мені іноді хочеться сказати, вам не хватить, ви не нажрались. Велюр, здавна одне з найулюбленіших місць чиновницького дозвілля, радо приймає дорогих гостей, які приходять сюди по одному, парами або ж і цілими, не соціально дистанційованими групами. Протягом тижня ми спостерігали за закладом і переконалися, незважаючи на карантинні обмеження, солідну посаду і не менш солідні наміри його власника, він продовжує працювати. От тільки поїсти каре, запиваючи рекомендованим сомельє червоним вином, тут можуть далеко не всі. Квітня, близько 7-ї вечора. На парковці перед рестораном декілька автомобілів. Біля одного з них втомлено курить водій. Вікна велюру частково зашторені. Руху всередині непомітно. Ззовні нічого не видає, що заклад працює. Хоча ні, видає. Антон Яценко – нардеп вже 3 скликань і так званий хрещений батько тендерної мафії. Творець низки схем, через які бюджет недоотримував мільярди гривень щороку, погойдуючись, виходить з ресторану. Робить короткі прогулянки в сторони, намагається сфокусуватися на телефоні і врешті, дочекавшись свого авто, зникає. За 15 хвилин з цих же дверей виходить вже ціла група чоловіків. Вони фінально обмінюються кількома фразами, тиснуть руки і розходяться по запаркованих поруч авто. Людина, яку на відео супроводжує вже знайомий водій і охоронець – Павло Куфтерєв. Палітру його регалій важко вмістити в коротку фразу. Куфтерєв займається всім – від інвестицій і юриспруденції до екології і Федерації шахів Києва, яку він і очолює. В теренах Верховної Ради проходить традиційна шахова подія. Але найцікавіше – його зв'язок з оточенням олігарха Ігоря Коломойського. За повідомленнями ЗМІ, у 2000-х Куфтерєв тісно співпрацював зі структурами родини соратників Ігоря Коломойського – бізнесменів-кіперманів. Нині Куфтерєв має чимало спільного і зі «Слугою народу». Наприклад, його в якості гостя було запрошено на перший літній з'їзд партії. Ну а в подальшому Куфтерєв став помічником нардепа Олександра Мережка, з яким ділить спільну громадську організацію. Але зв'язку з олігархом юрист-шахіст, схоже, так і не втратив. Бо після візиту у Велюр ми помітили, як Куфтерєв відвідував бізнес-центр «Міленіум», де, власне, знаходяться офіси як самого Коломойського, так і групи наближених до нього людей. У Велюрі в наступні декілька днів ми бачитимемо Куфтерєва регулярно. Що це? Жага ягнячих стегенець чи системні політичні зустрічі? 15 квітня, 15.50. На парковці ресторану зупиняється сірий ягуар з фірмовими кварталівськими номерами 0095. Ще в часи президентських виборів ми помітили, що цифра 95 у номерах – обов'язковий атрибут найближчої до президента Зеленського політичної групи.
За кермом – нардеп від «Слуги» і, ну звісно, колишній сценарист вже згаданого кварталу – Олександр Кабанов. Єдине, чим народний обранець нині запам'ятався – вибором цього ж таки «Ягуара» прямо посеред засідання парламенту. З іншого боку парковки зупиняється білий «Рейндж Ровер». З нього виходить ось цей чоловік і йде на зустріч Кабанову. Вони вітаються, якийсь час про щось говорять і зникають за дверима велюру. Чоловік з рейнджа – Віталій Кисіль. Нині він працює в Метінвесті олігарха Ріната Ахметова. Ну що, Кабанов і Кисіль більш ніж годину вже у велюрі, і якщо вони потім захочуть сказати, що приїхали забрати замовлення, то така версія не проканає. Саме на Кисіля після розколу в партії «Опозиційний блок» наприкінці 2018-го повісили контрольовану Ахметовим клоновану версію політсили – партію миру і розвитку. За 10 хвилин до ресторану, озираючись, заходить ще один візитер. Ще за 20 хвилин в супроводі охоронця приходить і Павло Куфтерєв. Трішки пізніше під вхід під'їжджає чорний Мазератті. Жінка-пасажир невпевнено підходить до дверей, щось запитує у водія Куфтерєва, той показує на двері. Жінка швидко зникає за ними. А ось двоє чоловіків вивантажують чималий подарунковий набір з багажника позашляховика, що теж зупинився на парковці велюру. За хвилину вони теж йдуть до ресторану. Протягом наступної години заклад прийме цілий ряд візитерів. Так, ну система бронювання в них на сайті не заблокована. Я зараз спробую забронювати собі столик на двох, на завтра, наприклад. Алло, здравствуйте. Та, доброго дня. Знайомі з ресторану «Велюр». Ми отримали від вас резерв? Так, все вірно. Да, але ми, к сожалению, зараз не працюємо до окончання карантину. Ну ясно, я ж не депутат, в Метінвесті не працюю, я навіть не партнер оточення Коломойського. Ця система працює приблизно так. Ось до дверей закладу підходить жінка, що розмовляє з кимось по телефону. З-за скла з'являється офіціант. Якийсь час останній сканує відвідувача. Якщо обличчя недостатньо впізнаване, як от зараз, двері офіціант лише привідчиняє. Візитерка показує йому щось в телефоні. Кілька секунд працівник сканує інформацію, далі пропускає відвідувачку. Сам же стає боронити двері. Можна припустити, що цього дня тут щось святкували, але також можна стверджувати, що компаній було декілька. Бо ближче до вечора гості починають роз'їжджатися так само окремо, як і приїхали. Співрозмовник «Слуги» Кабанова з Метінвесту. Далі Куфтерєв, який сідає не в «Мерседес», а в «Мазератті», разом із супутницею, яка на ньому і приїхала. Далі нардеп Яценко, який провів у закладі щонайменше 4 години. За ним нардеп Кабанов. Далі всі решта. Авто власника закладу Миколи Тищенка, присутність якого хоча б якось могла пояснити те, що тут відбувається, цього вечора ми так і не побачили. Так, саме час запитати нардепів, чого ж їх так тягне туди і що можна там стільки робити. Нардеп Яценко в Раду приїздить на тому ж «Мерседесі», який його забирав з ресторану. Ось він, на задньому плані, але... Що ви робите постійно в закритому на карантин ресторані «Велю»? Я не буваю в ресторанах уже давно. Ось весь минулий тиждень ви там були... Ви помиляєтесь. Ні, я абсолютно переконаний в цьому. Ви були там, пан Куфтарєв там був, Тищенко приїздить періодично. Без поняття, ви помиляєтесь, ще раз кажу. Це не ви, так? Ні. Що? Ще раз. Я не буваю в ресторанах, ви помиляєтесь. Без поняття, ви помиляєтесь, ще раз кажу. Версія нардепа Кабанова не менш дивна. Задовга, але настільки прекрасна, що ми даємо її повну, скажімо так, режисерську версію. Где, в велюрі? Да. Ні, не був в велюрі. Такого, ну,
В смислі, в Велюрі я не був. В ресторані Велюр. Ви зустрічалися з паном Киселем. Це працівник Метінвесту. Він на білому рейнджі приїхав, ви ще покурили, він покурив і поставили біля фото. Він на чому приїхав? Білий рейндж. Він не їздить, у нього немає такої машини, він на МЛК їздить. Він на дружину записаний, на пані Ганжерлі. Ні, він на МЛК їздив, але я не з ним зустрічався, я в школі приїжджав. Це Тищенко, це шоу ресторан. Ну ми з ним во дворі розмовляли. Ну ви просто всередину заходили? Всередину заходив, так. Да. І ви не зустрічалися з Киселем там, так? Да? З Киселем зустрічався. Так, да, про що ви говорили, якщо не з Киселем? Да. Ну ми знайомі з ним. Ну просто ресторан закритий на карантин, ви вдвох. Так ресторан та й не працює. Але ви туди зайшли? Ну мені ж з кухолі треба, ну хазяїн ресторану. 16 квітня, 16.40. На парковці ресторану стоїть чорний Land Cruiser з тими ж таки фірмовими номерами кварталу 95. За кілька хвилин з Велюру виходить чоловік, схожий на колишнього виконавчого продюсера кварталу, а нині першого заступника керівника Офісу Президента Сергія Трофімова. За кілька днів ЗМІ обговорюватимуть черговий злив від оточення слуг щодо того, що президент Володимир Зеленський розглядає нові кандидатури на пост керівника свого офісу. Два з трьох претендентів – Микола Тищенко і згаданий вище Сергій Трофімов. Цікаво, що під час президентських виборів саме Трофімов відповідав за регіони і навіть входив в одноіменну неформальну групу при штабі тоді ще кандидата Володимира Зеленського. Відтак, саме Трофімов найімовірніше відповідатиме і за вибори вже місцеві, точніше, за результати слуг на них. І якщо Офіс Президента нині справді вирішив віддати Київ під Миколу Тищенка, то ресторанний візит може мати доволі конкретний політичний контекст. 18.40. На парковку Велюру заїжджає вже знайомий нам Мерседес шахоюриста Куфтерєва. Звідти виходить він сам, в супроводі все тієї ж супутниці, яка раніше приїздила сюди на елітному Мазератті. Ніяких інших авто чи помічених нами візитерів в цей час тут немає, що може означати, що Куфтерєв приїхав просто вечеряти. Його охоронець в цей час робить те саме, просто діставши ємність з обідом з багажнику Мерседесу. Куфтерєв з супутницею вийдуть з Велюру близько 20.30. Менш ніж за 2 години. Субота, 18 квітня, 15.00. На парковці ресторану все той же Мерседес Куфтерєва. Поруч теж Мерседес, але вже золотистого кольору. На цьому авто у лютому Микола Тищенко приїздив парковий на з'їзд «Слуги народу». Мерседес доволі швидко їде, натомість під рестораном паркується білий Рейндж Ровер. Двоє пасажирів, певно помічаючи, що їх знімають, обходять ресторан по колу. Врешті заходять через чорний вхід. Авто записане на страхову компанію «Укрфінстрах», що зараз знаходиться в процесі ліквідації. Система власників компанії виводить на бізнесмена та екс-посадовця Олексія Кочерєва і, найімовірніше, за кермом рейнджа – саме він. За президентства Віктора Януковича Кочерєв працював в Міністерстві соціальної політики, яке тоді очолювала нині нардепка від ОПЗЖ Наталя Королевська. Близькість до Королевської підкреслює й той факт, що у 2012-му Кочерєв отримав надвисоке 8-ме місце в списку тодішньої партії Королевської «Україна вперед». Голосуй за партію «Україна вперед». От тільки вибори партія програла. Янукович втік, а Кочерєву довелося повертатися до бізнесу. Основна сфера, за його ж словами, IT. Вже у 2014-му Кочерєв знову пробує себе на виборах, цього разу суттєво локальніших, до Київради. І вже без підтримки якоїсь політичних сил, як самовисуванець. Але і ці вибори чоловік програє. Можна припустити, що у ресторані Тищенка Кочерєва чекав не лише обід, але й розмова про майбутні місцеві вибори. Ще за кілька хвилин сюди приїжджає вже знайомий нам позашляховик, яким користується нардеп Антон Яценко. Dream Team. Авто Куфтерєва і Яценка залишаться тут ще щонайменше на годину. Вже навіть після того, як білий рейндж Кочерєва поїде.
що виборчий невдаха робив у формально закритому ресторані. Доброго дня, Олексій Сергійович. Здравствуйте. Мене звати Анастасія Усенко, програма «Наші гроші» з Денисом Бігусом. Скажіть, будь ласка, що ви робили у «Велюрі» в ресторані 18 квітня? Понеділок, 20 квітня, вихідний день після Великодня. Спорожнілий від карантинних обмежень Київ цього дня ще більш порожній. Але під рестораном нардепа Тищенка – локальний аншлаг. Одразу після обіду ми помічаємо тут авто, яким раніше користувався сам Тищенко. Навпроти – мерседес, записаний на парламентського колегу Тищенка по слузі з Миколаєва, нардепа Ігоря Негулевського. При цьому в ресторані на той момент вже є відвідувачі. За півгодини звідси виходять двоє чоловіків, далі хлопець з дівчиною і ще двоє. Близько сьомої вечора з «Велюру» виходить і сам Тищенко в компанії, вірогідно, нардепа Негулевського. Вірогідно, бо чоловік в масці і в капюшоні, але при цьому він перебігає дорогу і сідає в мерседес, записаний саме на народного депутата. Я мог забирати діду там. Могли забирати його. Я заказую там кушати і забираю там кушати. А з Миколою Тищенком ви зустрічалися? Проблема тільки в тому, що з ресторану він вийшов з порожніми руками. Тищенко ж не чекає золотистого позашляховика, яким користувався ще нещодавно. Натомість сідає в новенький мерседес. Він від'їжджає, зупиняється, хвилин 10 стоїть поблизу, далі їде в бік центру Києва. 21 квітня. Ближче до вечора на парковці «Велюру» знову аншлаг. За останні хвилин 40 ми зафіксували, як до «Велюру» зайшло близько 8 людей. Усіх їх привозили водії, автівки або лишалися тут, або проїжджали повз. І, ймовірно, вони всі приїжджали сюди на однаковий час і на одну і ту ж саму зустріч. Серед них ми знову помічаємо ленд-крузер з кварталівськими номерами, яким найімовірніше користується Сергій Трофімов. Приїжджає сюди і мерседес, яким користується дружина Миколи Тищенка Алла Барановська. Барановська разом з подругою йдуть не через центральний вхід. Обійшовши будівлю, вони заходять у «Велюр» через чорний. На парковці ресторану і навпроти ще кілька машин. Гастрозустріч триває близько 2 годин. Учасники роз'їжджаються так само швидко, як і зібралися. 22 квітня. 15.00. Парковка ресторану потрохи починає заповнюватися. Ось і перший візитер. Його впізнає охоронець і відчиняє двері. За кілька хвилин – другий. Згодом під'їжджає ще одне авто – сіра «Ауді». Ця автівка належить народному депутату від «Слуг» Олегу Арсенюку. В цей момент нас помічає охоронець «Велюру». Чоловік дивиться на наше авто і постійно комусь телефонує. В «Ауді» нардепа ніхто не сідає, з автівки ніхто не виходить. Припускаємо, що гостей починають попереджати про нашу присутність. За 20 хвилин «Ауді» їде з порожнім шлунком. Тиждень наших спостережень доводить, ресторан народного депутата продовжує працювати, причому в своїх якихось дуже своєрідних розуміннях обмежень. І що з цього приводу каже сам нардеп? Маленький спойлер. Пам'ятаєте, з самого початку ми сказали, що йому явно не сподобається, і він скаже, що то не його. Новина зробить, що є такий закон. Він приймає гостей. Вот. Пан Яценко, пан Куфтарєв, пан Кабанов, вони приїжджали протягом тижня і по декілька годин проводили там. Ну то є питання не ко мені. Ну ви ж власник. Здрасте. А на сьогодні все. Якщо ви раптом не зрозуміли, чому тварина і свиня на початку цього випуску – це не образи, а художні літературні метафори, то перечитайте «Animal Farm» Микола. До речі, якщо вам подобається наша робота і ви додивилися аж сюди, то можете підтримати нашу команду гривнею за ось цим посиланням. Я розумію, що часи важкі, але ну, вони і для нас важкі. Все, дякую за увагу, побачимось.